Здорово. Придумав. Хто придумав? Так, згори спускалися пенсіонерки Тернопільського територіального центру. Одна із них – Любов Ковальчук. Їй 64 роки. На сноутюбі катається вперше. Для мене, направду, це відкриття. І коли я перший раз з'їхала, навіть не кричала, очі закрила, бо воно почало дуже-дуже крутити. А потім так сподобалося, стільки адреналіну. 69-річний Тарас Годимо розповідає, під час спуску пригадав, як в 6 років катався на санках. Любив на санках так кататися, що годі було мене до хати загнати. Ну, був тоді змагальний процес, чиї санки далі нас довезуть. Відмітки ставили, визначали перші, другі, треті призові місця. Того сьогоднішнього захиду чекав з нетерпінням, щоб окунутись, зануритись в далеке дитинство. Пенсіонери каталися близько години. За словами працівниці міського територіального центру Світлани Провальнюк, на денному стаціонарі в них є 1400 осіб. Організація діє близько 10 років. Там для пенсіонерів щодня організовують майстер-класи, тренінги та розваги. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.